Вітаю вас! Недарма ми зустрілися з вами у центрі Львова, адже це такий найбільш туристичний осередок, він приваблює найбільше людей, по суті, заради історичної частини Львова до нас приїжджають туристи. Яким ви бачите Львів як мешканець цього міста? Таким же ж привабливим, як він виглядає, але в тій частині не тільки по фасадам, але й безпечним, скажімо так. Тому що всі, хто не приїжджають сюди, дивляться тільки на фасад, як воно гарно виглядає. Хоча, якщо відійти десь трошки чуть-чуть в бік від центру, ми все рівно бачимо, що навіть ті фасади не є повністю якісь відреставровані, не мають належного вигляду. Хоча це дивно, якби знаєте, Львів занесений в ЮНЕСКО, і гуляючи центром, ми бачимо красоту фасади. Ми тільки відходимо десь ми на якісь бічні вулички, і все-таки навіть ті ж самі фасади не є в такому ж гарному стані, як в самому центрі, там де гуляють туристи. Назарій Шмігель народився і проживає у Львові. В університеті вивчав менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. З 2005 по 2007 рік працював та вивчав досвід демократичних та економічних перетворень у Чикаго, США. Підприємець, голова громадської організації «Громадська довіра», керівник Франківського районного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Львові. Одружений, батько двох дітей. Знаю, що ви займаєтеся таким питанням, як реновація міста. Який сенс вкладаєте в це слово? Що це взагалі таке? Реновація – це системний комплекс підходу до відновлення будівель. Що це має на увазі? Це і сам фасад, і фундаменти, і всі комунікації, які є в будинку. Ну, це дуже важливо, ті комунікації, тим, що фасад не головне. Як ви розумієте, як не буде фундаменту, то не буде фасаду. Поганий фундамент будинок не витримає, і трісне і фасад, і комунікації. Але якщо от подивитися, все одно зовні все дуже красиво. Як воно виглядає зсередини? Бо, чесно кажучи, я не так вже часто заходжу в подвір'я історичних будинків. Як воно є зсередини? Ну, зсередини, на жаль, стан дуже плачевний. Всі комунікації, все є прогнившим. Прогнившим або перелатаним, або страшно дивитися. При можливості якось зайдемо, глянемо. Переважно більше ці поцвилість, тому що, як ви знаєте, наш центр стоїть на полці, вологість йде, потрібно доглядати фундаменти, дивитися, бо це є основне будинку. Ось. А дуже мало хто з ЖЕКів чи ОСББ за цим надають цьому значення. Бо це є немаленькі кошти. Мешканці історичного ареалу, вони скаржаться на те, що якраз у них дуже величезні проблеми із комунікаціями, із внутрішніми двориками, але ЖЕКи кажуть, що це не їхнє завдання, тобто не вони повинні відповідати за такий, скажімо, внутрішній стан через те, що у них немає грошей. Відповідно, стосовно реновації, реконструкції, звідки брати гроші, з якого бюджету потрібні нам гроші, щоб зробити таку масову реконструкцію? Почнемо з того, що ЖЕКи мали би доглядати. За 29 років незалежної України ми, кожен з нас, львів'янин, сихівчанин, будь-хто з будь-який мешканець будь-якого міста, сплачує кожного місяця кошти в ЖЕК, тепер вже ОСББ. Тобто кошти були, куди вони щезли, ми не будемо зараз розбиратися, а говоримо про факт самої цієї події, що потрібно відновлювати це все. Держава наша, замість того, щоб цю проблему якось вирішувати на державному рівні, придумали нову реформу, так звані ОСББ, щоб передати всі будівлі, всі приміщення, все в приватні руки. Вони передалися з балансу, тут, як то кажуть, з хворої голови на здорову перевели. Є, наприклад, така річ, що перед тим по закону, мало хто про це говорить, щоб передати новому балансу утримувачу, потрібно зробити капітальний ремонт. Звичайно, в нас ж це ніхто не зробив. Відповідно, знову ж таки, як в нас це і відбувається, передали людям, як то кажуть, щоб вони мали собі новий клопіт. І вся ситуація в тому, що якщо ми говоримо про стару частину міста, переважно в більшості тут живуть пенсіонери. Пенсіонери або ресторани, одне з двох. Ось, якщо ще нові власники, які відкривають заклади, мають можливість частково відновити ці всі комунікації, тому що вони їм життєво необхідні для роботи, то, наприклад, пенсіонери, які зараз заледве виживають на ту пенсію, яку їм дає держава, а деколи і не дає, або затримує, або щось, вони не мають такої можливості. Відповідно, як на мене, потрібно створити програму. У нас є міська рада
є часткова програма, тобто часткове фінансування. Так, ну там така довга процедура. Довга процедура, що поки ти не збираєш ті всі документи, то вже дехто, вибачте, може і не дожити з тих мешканців. Ось, тобто дуже вони це все ускладнили, дуже обмежений бюджет вони виділяють на це все. Загалом там іде і в співфінансуванні, і частково залучені люди, які проживають в цих будинках, часткове кредитування від якогось банку, частково від мерія виділяє кошти. Це гарний приклад, вони хоч щось почали. Але з іншого боку, наприклад, подивитися, зрозуміло, там ОСББ в таких спальних районах, у них не такі проблеми, бо там все ж новіші будинки, їм для співфінансування потрібно менше коштів, крім того, живе більше мешканців. А от це пам'ятки архітектури тут в центрі. І хіба самі мешканці повинні відповідати за реконструкцію їхню? Власне, що не повинні відповідати. Знову ж таки, як на мене, взагалі має бути створена окрема програма співфінансування як на державному рівні, так і на місцевому рівні. Також є ж також гранти від Європи, так як знову ж таки повторюся, що Львів занесений ЮНЕСКО, на такі гранти, на такі роботи виділяють. Потрібно більш ефективніше це скласти, тому що нас багато є туристів, і можна ті гроші від надходжень за туристичний збір спрямовувати в більшою мірою, більшою кількістю на цю програму. Але для того, щоб це зробити, треба щось почати. Починати треба зовсім з іншого. Для початку нас ніхто не веде обліку, де є яка проблема. У нас же ж як? У нас щось ремонтують тільки тоді, коли стала вже проблема, коли вже щось тріснуло. От впав балкон, йдемо тоді ремонтувати. Так, звичайно. Для цього необхідно нам просто створити комісію. Комісію, яка би просто займалась для початку вивченням проблем кожного будинку. Це дуже великий і колосальний об'єм роботи треба буде виконати. Але, вибачте мене, 29 років ніхто цього не робив. Колись треба починати. Звичайно. Можливо, треба вивчити проблему. Тобто, якщо ми це можемо запустити, скажімо, от створити окрему комісію, окреме, я не знаю, можливо, навіть управління, департамент, який би, власне, займався цим питанням, чи можна би було потім це перенести взагалі на законодавчому рівні на всю Україну, на інші міста? Так. Тобто ми можемо бути першопрохідцями, скажімо так. Першопрохідцями, а чому б не бути? Ви розумієте, як ми зараз говорили про центральну частину міста, нею не можемо тільки обмежуватися. В будь-який район міста ми переходимо, у нас всюди, починаючи в Франківському районі Хрущовки так звані, переходимо на Сихівський район Панельки, у всьому приходить якийсь ресурс. У всіх будинках є ресурс, якому приходить якесь певне логічне закінчення. Якщо конкретно вибудувати програму, може це все получитися. І чому не почати зі Львова? Ну ось дивіться, нам не потрібно навіть далеко ходити. Дивимося на будинки. Перший фасад відреставрований, другий фасад відреставрований, третій відреставрований. А четвертий вже нікому не потрібен, або, напевно, я думаю, ніхто не зацікавлений більш. Але ми, знову ж таки, говоримо тільки знову ж таки про фасади. Я думаю, що якщо б ми зайшли всередину, ми б жахнулися від стану внутрішніх цих всіх комунікацій. Ну, то можемо і зайти, якраз глянути, що там насправді ховається за цими всіми прекрасними зовні будівлями. Так, йдемо. Ось хороший приклад. Пам'ятка культурної спадщини, квартира-музей. Як бачимо, частково фасад трошки відреставрований, але ходімо, глянемо, що там всередині. Ідемо. Думаю, нас це трішки здивує, те, що там є. Ну, ось дивіться. Все таке обшарпане, пописане, але це рахується, що десь, можу сказати, десь недавно щось тут робили, бо ще трошки. Тобто це ще гарний стан, так, це ще відремонтоване. Так, можна так і сказати. Так, по крайній мірі, я думаю, що так вважає наша влада. Ага. Давайте тепер підемо подивимося, що в нас робиться в підвалах. А тут ситуація, я вже бачу, тут набагато гірша. Жахливо. Тут ми бачимо, що, напевно, був якась пожежа.
Тому що частково поплавлене. Але, скажімо так, дивлячись на цю стінку, це не має ніякого відношення от до цього фундаменту. Це вже є цвилість, тобто вже фундамент має проблеми. Тобто, наскільки я розумію, це через сирість і відносно через це може навіть піти тріщини? Так, звичайно, я майже впевнений, що вони вже пішли. Просто потрібно вже більш детальніше розбиратися, тобто це все відбивати або з зовнішньої сторони розкопувати фундамент і робити дослідження, чи не пішли тріщини і взагалі в якому стані цей фундамент. Те, що це грибок, це є однозначно. Шкода, що камера запах не передає, тому що сморить доволі нестерпний. Так. Ну, але ви можете звернути увагу, сморить тільки через це, що тут повністю все мокре. І, до речі, якраз відчутно оцю сирість зразу таку. Так, от переважно більшість можете просто от глянути по демонстрацію, в якому стані комунікації. От все прогнило, все видно, що це вже треба все міняти. І все тече не знати через скільки часу воно просто трісне. Це вже не розкрутиш, нічого не зробиш, тут тільки заміна. Вже все капає, вже чуть-чуть підтріснуло. І недалеко в майбутньому, я думаю, що буде з цим проблема, яку треба буде вирішувати, міняти. Ну, ось бачите, в якому стані цей будинок. На жаль, в переважній більшості всі будинки в центральній і не тільки в центральній частині міста, в Франківському районі, також це є дуже велика проблема. Ось на таких реальних речах стоїть на даний момент наш Львів. Так, ми ще попадаємо на внутрішній дворик. Подивимося. А, ну, він нас тут, як завжди, у кращих львівських традиціях. Це кращі львівські традиції, тобто, оце всі обдертості. Ні, це ще краще, ви ще не бачили. Може бути наполовину розвалений, просто ніхто до того руки не має. Так само, як фасади всі, бачите, тут вже навіть і не штукатурно, а де відвалилось. Штукатурка, то вже навіть ніхто і не робить, бо це нікому не потрібно. Ну, всередини ніхто ж з туристів не бачить, так. То нащо нам щось як робити? Як кажуть, око не бачить, серце не болить. От вже з вами в іншому підвалі, бачимо, ситуація тут нічим не краща, теж все потріскане, розбите. Чим можна взагалі тут зарадити, чим можна допомогти? Якщо подивитись на ту стіну, яка вона просто ввалилась, це, я так підозрюю, що це були колони підпірки ось цієї стіни, а тут був просто прохід. От, ми можемо, в принципі, пройти туди і подивитись далі, що там робиться вже з комунікаціями. За офіційною інформацією, Мінрегіону в Україні понад 50% житлового фонду застаріло та потребувало реконструкції, а 75 мільйонів квадратних метрів зовсім були непридатні для життя. Завітали ми також і в гості до Назарія, де нас чекала його донька та дружина. Останнім часом вже більше з'явилося часу. Не так часу, не знаю, можливо, якісь останнім часом є більше бажання щось приготувати. Тому ніби це вже не в новинку, грубо кажучи. Жінка може підтвердити, що останнім часом частіше почав готувати. Завжди їй допомагаєте? По мірі можливості, скажу відверто. Та, ну, на жаль, або часу, або хочеться відпочити, ну, по-різному буває. Намагаюсь, по крайній мірі. Якраз кажуть, що м'ясо – це найкраще, воно вдається в чоловіків його готувати, бо в чоловіків є до того хист, є талант. Як часто от займаєтеся саме з м'ясом і чи смачні у вас стейки виходять? Ну, з м'ясом, якось так кажу, останнім часом повезло, що майже кожного тижня щось готують. Причому немає значення, чи це вихідні, чи це просто будний день, вечір після роботи, якийсь келих хорошого червоного вина, кусочок стейка. Стараємося якось так, щоб воно було цікаво. І давайте, може, ще якраз поки будемо готувати, ще декілька слів поговоримо про реновацію. Бо ми багато говорили, видно, що ви в тому дуже добре розбираєтеся. Значить, наскільки я розумію, у вас досить такий великий досвід уже є у тій справі. З чого все починалося? Ну, все починалося на початку далеких 2000-х років. Спочатку я займався продажем будівельних матеріалів. Тобто починав
з теорії. Потім так склалися обставини в моєму житті, я поїхав в Штати, в Америку. Ось там вже трохи вчив мову, звичайно, що пішов на роботу, бо відповідно треба було чимось займатися, за щось жити. Відповідно, вже як мав певний досвід з теорії будівельної, відповідно, пішов власне на будівництво. Починаючи там з внутрішніх робіт, закінчуючи якимись такими вже більш декорованими роботами. Коли прийшов час, вирішив повернутися все-таки до Львова, до своєї країни, бо Львів – це моя сім'я, як кажуть. Ось, і вже вибору, так такого, я для себе вже оприділився, чим я хочу займатися. Відповідно, ще трошки переглянувши сфери, якими можна зайнятися, я вже був схильний до сфери будівництва. От, і в 2012 році я вже почав більш офіційно зареєстрував фірму і почав працювати. Це був дуже хороший досвід. Мене навчило те, що коли ти сам берешся за справу, то краще тебе ніхто не зробить. І відповідальність несеш тільки ти. От, власне, ви декілька років прожили в Сполучених Штатах. Чому все ж вирішили повернутися сюди? Бо знаю, що і там ваша робота була затребувана. Чи почуваєтеся затребуваним тут, чи відчуваєте, що ваша робота тут є дуже важливою? Так, ну перш за все, рішення про те, щоб вернутися назад, було мало декілька факторів. Перш за все, це моя дружина і моя старша дитина. Тоді була тільки старша дитина, зараз вже є молодший, меншенький, якраз він на даний момент спить, то ми так не дуже голосно, тихенько, і щоб його не розбудити, бо це ще той батяр маленький, та нам зараз тут багато чого зробить. Ось. Все-таки вирішив повернутися на батьківщину, тому що я подивився, як люди живуть, я здобув певний досвід. І мені захотілося, так, в мене були перспективи, дуже хороші перспективи, якщо зараз перевести на даний момент, це зовсім не порівняти, наприклад, з якимось певним рівнем життя, що тут є. Але я не шкодую ні про що, тому що в той момент мені захотілося цей досвід повернутися на батьківщину, бо це моя Україна, це моя батьківщина, Львів – це є моя сім'я. І мені захотілося розвивати це у нас, у рідному Львові. Ще залишилось трохи посолити. А у вас дружина – основний дегустатор, наскільки я розумію. В нас це дуже все відносно, тому що смаки в старшої дочки в нас дуже різняться з нашими. От, тому коли я готую стейки, то перший дегустатор – Наталя. От, а другий дегустатор – це в нас є ще молодший. От він завжди, в нього завжди є оцінка, якщо йому щось подає, клас. Це, напевно, найприємніша оцінка якраз. Так, то однозначно, то навіть не обговорюється, то звичайно, бо переважно все, що не робиш, це робиш для дітей. І вони ще в тому віці, що це є така дитяча, щира оцінка твоїй діяльності. Сім'я – це можна порівняти як з будинком. Має бути міцний фундамент. От, моя сім'я – це мій фундамент. А як ви знаєте, що на поганому фундаменті хорошого будинку не збудуєш.